Південно-корейський технологічний гігант впевнено отримає лідерську позицію серед компаній-інноваторів. Наступне покоління мобільних мереж тільки завітало на поріг, а Samsung вже пропонують готові рішення, які здатні підтримати 5G. Так, на IFA 2019 Samsung продемонстрували молодіжний флагман Galaxy A95G. З підтримкою 5G вийшов і виправлений Galaxy Fold. І тепер Samsung можуть гучно заявляти, що вони єдині в світі, хто робить смартфон із гнучким екраном. Практично чи ні, покаже час. Але те, що революційно – yes, of course. Великі та ще більші телевізори з величезним розширенням. Samsung впевнено впроваджують у сьогодення 8K зі своєю широкою лінійкою телевізорів на базі QLED. Для бізнесової сфери презентували концепцію The Wall, яка дозволяє об'єднувати дисплеї-модулі у екрани діагоналю до 292 дюймів, а це на секундочку більше 7 метрів. І хоч на IFA 2019 пилосмоки стійки презентували абсолютно усі, хто на коні, Samsung і тут зміг привернути увагу. PowerStick Jet здатен забезпечити потужність смоктування у 200 Вт та протриматися на одному акумуляторі до 60 хвилин. А ще й завдяки інноваційній системі фільтрації затримати майже 100% пилюки та іншої шкоди. Технології проникають в усі закутки сучасного помешкання. У гардероб Samsung пропонує інтегрувати чарівну шафу Air Dresser. Повісив туди несвіжий одяг, дістав звідти продезінфікований, просушений, без неприємного запаху, пилу, бруду та зім'ятостей. Далі – очищувач повітря. Звісно ж, дизайнерський та інноваційний. Вперше в світі система очищення Wind Free. Пристрій не ганяє вітри, тож не створює протягу та шуму. А трирівнева система фільтрації непомітно пропускає через себе повітря, ефективно спиняючи пил та алергени. Прикрашати сучасні інтер'єри покликані і наступні покоління телевізорів The Frame та The Series. Телевізор поки ввімкнений, витвір мистецтва поки вимкнений. Спеціально для YouTube-каналу «Епіцентр» з IFA 2019 Берлін.